До нового сезону із амбітними планами та оновленими складами підходять основні баскетбольні команди міста. На відкритому тренуванні БК «Ріна» наставник чоловічого колективу повідомив імена новачків, які розпочнуть сезон у вищій лізі разом із командою. Не удивлю нікого болельщиків зі стажем, тому що у нас додався в цьому році Ілля Шимасюк, всі прекрасно знають, Андрій Артемович і Євгеній Коровяков. Адаптовуватися до нової команди та партнерів довго не довелося, розповідає колишній гравець «Пульсару», а на сьогодні гравець БК «Рівне» Ілля Шимусюк. Гравець ставить перед собою та партнерами найвищі завдання. Примерно одна тренування понадобилась, тому що все знайоме. Команда дуже хороша, я вважаю, для вищої ліги вполне приличний состав, тому боротися за медалі, я думаю. Задача така, і я думаю, це по силам. Щодо жіночої команди БК «Рівне», то вона розпочне виступи у суперлізі під керівництвом нового тренера Валерія Жартуна. Під час чемпіонату колектив не зможе розраховувати на кількох важливих у минулому сезоні виконавців. Ми втратили двох гравців, які будуть виступати в цьому чемпіонаті за львівську команду, яка з'явилася в суперлізі. Це Дубас Марію та Краснікову Ольгу. Плюс на даний момент невідома ситуація з Касаткіною Вікторією. Ми на даний момент ще не знаємо, чи вона зможе отримати ігрову практику в Польщі, чи вона залишиться в Україні. Попри кадрові втрати, у команді є й підсилення. Добавляється хмельничанка Статнік Лариса, 92-го року народження, яка, ми надіємося, підсилить нашу команду в цьому році. Виступати за дубль та основну команду у новому сезоні буде учасниця чемпіонату Європи Влада Кіба. Дівчина запевняє, що у 16 років грати у суперлізі – це значне досягнення, але на ньому зупинятися вона не планує. Я хочу грати в вищій лізі, в суперлізі, вище не награвати себе, а в суперлізі, коли тренер випускає, хочу доводити те, що я гідна бути в суперлізі. Готується до нового сезону і фан-клуб. Серед планів головним завданням є підтримка команд у виїзних матчах. Задача номер один на сезон 2018-2019 – зробити якомога більше виїздів в інші міста. Тому що там підтримка наших вболівальників, нашим командам потрібна як повітря. У новому сезоні БК «Рівне» ставить перед собою найвищі завдання. Та разом із боротьбою за медалі керівництво команди планує популяризувати баскетбол на Рівненщині і виховувати нові таланти. Вадим Мороз, Павло Стецюк, у ритмі подій.